Ще до початку єдиного у Рівному показу фільму «Матч» поблизу кіноцентру «Ера» стоїть кілька автомобілів із правоохоронцями. Однак пікет представників політичних партій, які вимагають взагалі зняти стрічку з прокату в усіх містах України, проходить мирно. Більше десятка людей просто тримають плакати. Крім того, що антиукраїнський, я, на мою думку, він ще є українофобський фільм, де показано українців, зрадники народу, які служать чітко німецькій владі, фашистській владі, виконують брудні вказівки фашистської влади. Пізніше противники фільму сідають за стіл переговорів із гендиректором холдингу «Мультіплекс». Кажуть, фільм свідомо викривлює історію українського народу в період Великої Вітчизняної і розповідає про речі, яких насправді не було. Керівник «Мультіплексу» Анатолій Базильчук визнає, у матчі і справді мають місце суперечливі моменти, але це, каже, лише кіно. Бою із інопланетянами стрільби морських бій теж не було. Це є художній домисел. Нагадаємо, стрічку російського режисера Андрія Малюкова не показують лише у двох українських містах – Рівному та Львові. А от припинити її прокат у всій своїй мережі Анатолій Базильчук таки не погодився. Щодня демонструється 1-2 сеанси. Фільм є досить популярним, особливо в Києві. Пізніше противники фільму «Матч» закликали журналістів не йти на його прес-перегляд. Однак медійники все ж вирішили особисто з'ясувати, чи насправді стрічка є настільки антиукраїнською. Вперше на вході до кінозалу стоять правоохоронці, адже поширилась чутка, що екран хтось хоче залити фарбою, тому навіть сумки з операторською технікою перевіряють. За майже 2 години перегляду глядачі переконалися, що у фільмі частина україномовних героїв таки зображена посібниками німців, які допомагають окупантам вбивати мирне населення. Однак основна сюжетна лінія стосується футбольного матчу, який наші футболісти, попри вказівки окупантів, все ж не програли, за що потім і поплатилися життям. Думки журналістів після фільму неоднозначні. Між рядками цього фільму можна побачити той дух, якщо не український, то людей, які точно були проти фашистських загарбників, що вони не здавалися тоді і це заслуговує на повагу. Я думаю, розумним людям Homo sapiens варто дивитися, але збиратися у зали великі на перегляд саме таких фільмів, це означає підтримувати ту пропаганду, яка в цьому фільмі дійсно є, і вона надто сильна. Єдине, у чому одностайні журналісти, фільму зробили хорошу рекламу і ще більше заохотили його переглянути. Такої думки і історик Володимир Борщевич. Каже, варто було не намагатися заборонити фільм, а просто звернутися до людей із закликами не йти на антиукраїнське кіно, аби показ стрічки провалився. В чому небезпека подібних фільмів? Нехай там і 2 чи 3 хвилини лише такого антиукраїнського змісту, але вони дуже чітко закладаються на підсвідомому рівні глядача, на непідготовленого глядача. Якщо якісь 1 чи 2 за походженням українці і були в складі конвою, то це ще не означає, що всі українці негативно, скажімо, ставилися до євреїв чи до радянських військовополонених. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».